Три відремонтованих сюди ходи «Урал» були передані сьогодні представникам військових частин. Ремонт зроблений силами миколаївських волонтерів. Три «Урали» рік тому були виведені з анексованого Криму. Потрапили на територію України в жахливому стані, були повністю розукомплектовані. За словами волонтерів, їх легше було просто списати, тим більше, що це машини ще радянських часів. Проте на сьогодні альтернативи цим військовим сюдоходам немає. На кожну машину було витрачено 80 тисяч волонтерських коштів. Їхня готовність 100%. Подальшу долю вже визначено. Это два наших «Урала», они отгоняются в центр боевого обеспечения для обеспечения инженерного отряда. Одна машина уйдет на разминирование, вторая будет под личный состав. Третій «Урал» одразу відправиться у зону бойових дій. У планах на майбутнє – ремонт ще кількох одиниць техніки для морської піхоти. І цей підрозділ Збройних сил України не єдиний, з яким співпрацюють миколаївські волонтери. Мы работаем со всеми подразделениями, просто скажем, почему акценты сделаны на военно-морские силы, потому что здесь у них сосредоточена база хранения техники, выведенной из Крыма, она в аховом состоянии, и нам просто территориально удобно ее брать, приводить в порядок и передавать в зону АТО. З наступного понеділка на звільнене «Уралами» місце на ремонт стане ескаватор. Теж колись кримський і розукомплектований. Отже, роботи чимало. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.